Коронавірус збавляє темпи, але не відступає. В Україні, як і раніше, реєструються сотні нових випадків захворювання. І все, переконані у профільному міністерстві, через легковажне ставлення до правил карантину. Натомість урядовці таки сподіваються, що Україна не повернеться до жорсткого карантину і вдасться уникнути італійського чи іспанського сценарію пандемії, коли через ускладнення ситуації система охорони здоров'я не витримує навантаження і не в змозі надавати всім захворівшим своєчасну медичну допомогу. Простіше кажучи, що привозять хворого на COVID-19, а місця в лікарні немає. Ми кажемо про такі страшні події, і коли я кажу, що ми намагаємось уникнути такого перебігу. Звичайно, при такому загостренні ситуації в нас можуть вводитися серйозні додаткові обмеження. Но в тому числі і такий жорсткий карантин, в якому ми перебували з повною практичною самоізоляцією. Але я все ж таки сподіваюся, що цього не буде. І, звичайно, якщо ми будемо дотримуватися тих правил, які ми рекомендуємо, то все у нас буде нормально. Але, застерігає очільник відомства, українцям слід бути пильними щодо власного здоров'я. І при симптомах коронавірусної хвороби звернутися по медичну допомогу і обов'язково пройти дослідження методом полімеразної ланцюгової реакції, яке є безкоштовним, бо робиться за державний кошт. Якщо у вас є відповідні симптоми коронавірусної хвороби, ви звертаєтеся або до свого сімейного лікаря, або у вас є важкий стан, в такому випадку, на екстрену медичну допомогу, і вам при цих клінічних симптомах повинні безкоштовно приїхати, зробити тест і або підтвердити діагноз COVID-19, або спростувати цей діагноз і, відповідно, визначитися з подальшим лікуванням. У разі відмови лікарів в безкоштовному тестуванні Степанов радить звертатися на гарячу лінію обласних департаментів охорони здоров'я або міністерства. А от тим, хто прибуває в Україну з країн червоної зони, такий ПЛР-тест вже обійдеться в копійчину. Бо якщо вони не згодні проходити 14-денну самоізоляцію, повинні пройти тестування за власний кошт. Анжела Сушко, Євген Кличко, Харківські звістя.